Донецький регіон, другий номер Олександр Слеєс, четвертий Іван Шило, 23-й Іван Бондал, 45-й Дмитро Жовтоножка і 96-й Ельдар Нурів. Як на мене, центральне протистояння, ще раз кажу, команди, які будуть претендувати на медалі, команди, які будуть за реалізацію, ну і сейф. Перша серія пенальті в кар'єрі, уявіть собі, і насправді він шикарно її розпочав. Що ж, з м'ячем знову Ізмаїл, який попереду і збільшив свою перевагу. Володимир Лобчук головний, Ігор Бондал та Федір Кіор допомагають. Тут і Васильєв, і Берненко будуть пробувати себе в ролі основного. І далі вони можуть вже і не дозволити Ізмаїлу, як вчора, відігратися назад. Донбас знову виривається, швидкий перехід і ще одна впевнена реалізація. Продовжувати робити свою справу. До речі, Донбас в повному складі. Ну і сьогодні відзначимо Олександр Слесь, який взагалі-то є голкіпером. Не здатним два матчі поспіль проти Донбаса проводити, але давайте згадаємо, що у Донбаса два дні поспіль між собою будуть зустрічатися. Ось в першому турі Донбас і Ізмаїл, попередній матч вчорашній був дуже цікавим. Буде пасивне ведення атаки зафіксовано. Хибний замах, і ось тепер непоганий вихід на кидок, але Сапун! Євген Сапун рятує Донбас, і я, але ні. Але це був заступ, тому гола не було, а ось це 17-7. Ну і зараз гравці якраз таки йдуть на відпочинок. Микита Гладкий. Головний тренер Іван Фучиджі, тренер Микола Шарко та Сергій Гордієнко. Ну і хороший кидок, є сейв від голкіпера Ізмаїла. І знову сейв Євген Сапун. Тож підписуйтесь на соціальні мережі Федерації гандболу України, аби нічого не пропустити. Хороша атака і м'яч у сітці. Тепер Донбас плюс один. Говорити про ось таке умовне розмежування, але потім не знає, що робити. Ось зараз вдалося забити, що голкіпер Донбасу інший, не Сапун, так. Слесь раніше мав досвід виступів як польовий гравець. Так, і у відповідь, ну, одна на окні, так, по черзі, і ось нарешті реалізація атаки. Закидає. Ось Донбас зробив висновки. Ізмаїл ще зробить висновки після цього матчу. Зараз класна реалізація. Кидок, який не бачив. Сьогол. Кукушкін. Передачу віддає Заєць. Далі на край. І Кара. Закидає Володимир Кара. Здається, третій гол. Знаєте, він такий з вигляду не поспішаючий, повільний, але коли треба, він прискорюється, робить ривок, робить різницю. А зараз хороше, щоб знешкодити, знаєте, цього гравця. Не закидає Гладкий, але втрата від Ізмаїла, знову Гладкий, передача на Кару, Кара скидає під кидоки. Тут же можна грати далі. Вихід один на один і реалізація зараз тепер. В цілому, в конкретних матчах на травми, на які проблеми з заявками, передача. Ось зараз треба реалізовувати. І так, від паркету закидає. Після цього поєдинку закладений початок о 13:00. Одеса Хмельницький вдома. Одеса спробує ще покращити кількість закинутих. 33-20 фінальний рахунок.